Різдво в Україні – це улюблене свято, на яке чекають і дорослі, і діти. Різдво – це свято народження Ісуса Христа в Україні. Воно припадає на 7 січня. Перед Різдвом обов'язково прикрашають ялинку. Особливість цього дня – свята вечеря. Це 6 січня. Перед вечерею господар вносить до хати дідуха. Дідух символізує родоначальника сім'ї, діда, а також усіх предків, які колись жили. У цей час, за давніми переказами, мають зійтися всі померлі душі родичів, щоб разом повечеряти. Свята вечеря складається з 12 традиційних страв, які ставлять на стіл, накритий білою скатертиною. У деяких областях Західної України під неї кладуть трохи сіна. Сіно символізує ясла, де народився Спаситель. Головна страва – це кутя. Її готують із товченої пшениці. Заправляють кутю медом, додають горіхи і родзинки. Але перед тим необхідно втерти мак. Крім того, на столі обов'язково мають бути борщ з вушками, маленькі вареники з грибами, оселедець або інша риба, голубці з тертої картоплі, грибна підлива, горох, квасоля, узвар. Узваром називають компот із сухофруктів. Пампухи обов'язково мають бути на столі. Кисіль, вареники з різними начинками. З картоплею, з капустою. Деякі господині, коли ліплять вареники, то кладуть у них кілька монет. Вважається, кому попадеться вареник з монетою, той буде щасливий увесь рік. І як тільки-но на небі з'явиться перша зірка, усі члени родини збираються на святкову вечерю, моляться і сідають за стіл. На столі запалюють свічку, найстарший у сім'ї – дідусь, бабуся, батько або матір – три рази хрестить кутю. І вітає всіх словами «Христос рождається!» Відповідь звучить «Славімо Його!» В деяких селах після вечері господиня розкидає по підлозі горіхи, а діти їх швидко збирають і куткудакають, квокають. Це вони роблять для того, щоб кури, гуси, качки несли яйця. На Різдво звучать колядки. Це різдвяні пісні. У ніч перед Різдвом і на саме Різдво приходять колядники або вертеп. Вони несуть із собою срібну зірку, дзвіночки, шопку. Колядники розказують про народження Христа, співають коляди, вітають господарів із Різдвом і бажають щастя і здоров'я в новому році. Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився. Нехай вифлеємська зоря вселяє у ваші серця віру в завтрашній день. Хай радістю наповниться кожна домівка. Здоров'я, миру, злагоди вам і вашим діткам.
Христос рождається. Славімо Його! Веселого всім нам Різдва!